Подія загальнодержавної ваги. На Хмельниччині відкрили оновлений кінологічний центр. За задумом, він стане місцем координації взаємодії кінологічних служб усіх силових структур країни. Оскільки ми постійно працюємо на масових заходах, на пошук вибухівки наркотичних речовин і постійно зіштовхуємося з другими підрозділами, кінологічними підрозділами. Це прикордонники, наприклад, це фіскальна служба, і саме цей центр буде координувати, проводити спільні заняття, щоб ми могли відточити свою майстерність для подальших синхронних дій. Для цього в оновленому кінологічному центрі є все необхідне. Тренувальний майданчик облаштували за європейськими стандартами. Принаймні в цьому переконують в поліції. Тут, кажуть, і спеціальні тренажери для чотирилапих, муляжі автівок і навіть житлових приміщень. Це майже все, що треба для якісного навчання службового пса. Єдине, чого бракує – це власний став. Його планують облаштувати в майбутньому. Це є дуже добре для здоров'я собак, розвиває дихальну систему, а так як собака працює за допомогою нюху, воно дуже буде його розвивати і підтримувати. На відкриття кінологічного центру особисто завітав і міністр Аваков, і голова Нацполіції Сергій Князєв. Останній переконує, такий навчальний заклад – не забаганка, а необхідність. Адже роль службових собак в повсякденній роботі поліції переоцінити неможливо. Всі кінологи Національної поліції, в тому числі і інших підрозділів МВС, несуть службу на сході України. Це є такий собі важливий фільтр щодо неможливості або мінімізації незаконного переміщення зброї із військових з території, де йде війна, в мирну Україну. Сергій Князєв не приховує, приїхав особисто, аби віддати належну шану тим, хто щоденно працює над вихованням службових собак. Тут керівники підрозділів, вони дуже, будемо казати, обділені увагою з боку моєго, з моєї, міністра, і ми прийняли рішення прийти пожатим. Це для них дуже приємно і дуже важливо. Якщо поліцейських кінологів своєю увагою і голова Нацполіції, і міністр не обділили, то журналістам доступ до тіла не дали. Представників як місцевих, так і деяких центральних ЗМІ на зустріч не запросили. Із власних джерел нам стало відомо, МВС привезло своїх кореспондентів. Чужих не покликали, скоріш за все, аби не задавали зайвих питань. Одне із найболючіших на часі – смерть херсонської журналістки і громадської активістки Катерини Гандзюк. Вона не єдина наша колега, смерть якої, здається, не розслідується. Нагадаємо, 15 березня 2015 року у місті Енергетики вбили редакторку газети «Некішинський вісник» Ольгу Мороз. Винних досі не знайдено. Оксана Чушкіна, головні новини Хмельниччини.